Виглядає як центральна магістральна, насправді ж дорога на старому місті. Вулицю Гальчевського віднедавна просто не впізнати. Протяжність новенького шляху понад 700 метрів. Ділянка специфічна, тому роботи тут виконували в 2 етапи. Підрядником минулому році було виконані роботи по перепрофілюванню дорожнього покриття, тому що в свій час тут мали місце складний рельєф специфічний, мали місце локальне накопичення атмосферних опадів. Це все було перепрофільовано для можливості відведення атмосферних опадів поверхневим шляхом. По обидва боки з'явились зручні тротуари. Їх з радістю тестують пішоходи. Бо ж раніше, якщо автівки проїжджали, то людям дітись було нікуди. З цього боку була звичайна ґрунтова дорога. Такий більш-менш облаштований тротуар був з того боку, але він був в доволі плачевному стані. Були калюжі, обляпували машини, не могли перехожі йти. Це ж біда була по болоті, коли осінь, зима, весна. Зараз дивіться, як добре. Поточні ремонти не допомагали і самій дорозі, тому у мерії прийняли рішення провести повну реконструкцію вулиці. Більш того, її розширили відповідно до нових норм. Тепер вона має 8 метрів. 8, тому що тут якби присутні радіуси, тобто фактично відсутня пряма лінія проїзної частини. А на радіусах обов'язково враховується розширення, тому саме ширина проїзної частини є 8 метрів. Поруч із оновленою проїжджою частиною з'явилась і велодоріжка шириною в 2,5 метри. Рух для роверів тут організовано в обидві сторони. А для того, щоб водії не паркували на ній автівки, встановлені спеціальні стовпчики. Ми дуже довго чекали цього оновлення і дуже зручно, тому дуже дякуємо. Дуже класно. І насолоджуємося, тому що зараз вже можна в розвалочку гуляти, спілкуватись, не дивитись під ноги постійно і просто насолоджуватись прогулянкою. Катаємося цілими днями. Дуже весело, круто. Ввечері дуже гарно сіяє. Сяє то про нову мережу освітлення. Реконструкція комплексна, а відтак вздовж дороги було повністю її замінено. Старі ліхтарі демонтували. Тепер замість них металеві опори із енергоощадними LED-лампами. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, Андрій Воробій. Новини телеканалу «Віта».